Всіх учасників спортивних ігор привітали організатори, міський голова, побажавши всім спортивних досягнень. А змагались працівники соціальної сфери з 6 видів спорту. Популярними видами програми тут є, звичайно, футбол, шашки, шахи, волейбол, настільний теніс і легка атлетика, в якій учасники змагались у стрибках в довжину і на бігових доріжках. Те, що сьогодні проводиться вже в 7-й раз спартакіада, це означає, що предметно обласна організація на чолі з Василем Петровичем Шушпаном займається організацією досуга наших спілчан, членів профспілки соціальної сфери. Сьогодні, що мені сподобалось, що все ж таки була певна масовість, так можна сказати. Протягом дня учасники спартакіади боролись за призові місця. Тим більше, що переможці і призери поїдуть на всеукраїнську спартакіаду працівників соціальної сфери. Знову ж таки підтвердили свої лідируючі позиції представники Новограда-Волинського. Захід вдався вже на сьогоднішній день, незалежно від того, хто яке місце займе. Ми віднялись від своїх тільців, відволіклись трошки від домашніх справ і зібралися, щоб воювати на спортивних майданчиках. Приємно, звичайно, відзначити, що сьогодні більшість установ і організацій беруть участь у цих змаганнях наших профспілкових організацій, наших підприємств, установ, системи праці та соціального захисту населення. І з кожним роком кількість учасників збільшується. І це означає, що наші працівники люблять спорт, ведуть здоровий спосіб життя і сприяють розвитку фізичної культури і спорту на Житомирщині.